Міністерство охорони навколишнього середовища оголосило конкурс на посаду нового директора Національного природного парку «Тутловські лимани». Чиновники заявили, що заявки приймаються ще тиждень до 17 лютого. Також до кандидатів є конкретний перелік вимог – екологічна, біологічна або географічна освіта другого рівня, ступінь магістра, а також стаж роботи на керівних посадах не менше 5 років. Водночас заступник директора «Тутловських лиманів» Іван Русев обрати участь у новому, за його словами, незаконному конкурсі не буде. Як і чинна директор парку Ірина Вихрестюк, вони впевнені, за постановою Кабміну конкурси мають проводитися тільки для держслужбовців, а керівництво парку такими не є. Також Іван Русів на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що наразі Тутловські лимани знов у небезпеці, як і інші природні об'єкти України.